Та там, де кака ем, там і падедер, в принципі. Давайте я поговорю з розумілою мовою. Дивіться, дівчата можуть танцювати танго. Ча-ча-ча, брейк-денс і багато незрозумілих вам слів. Який коньок у вас? Ласточка. Продемонструйте. Так, Борис Плевець. Фішка в чому, да? Засидівся, прилипло. Робиш ласточку тобі ногою. Раз, відлипло і до танцю. А вони в хорошій формі. І ми розпочинаємо наш батл. І перший свій хід робить шоу «Балет Дальгрос». Можна аплодувати, підтримувати. Я відійду, я боюсь. Хід у відповідь. Веселі качета. 180 кілограмів мала. Від тебе плакала вага. Свята не пройшли безслідно. Ну... Другий раунд. Дівчата, дивуйте публіку, шоу «Балет Дальгрос». Майданчик гурт «Веселі качета». Сексі.